Традиційний народний одяг Луганщини середини 19-го, початку 20-го століття на Закарпатті. Ляні вишиті сорочки, сукні та спідниці, декоровані оксамитом, зараз знаходяться в хусті. Україною пересувна виставка одягу під назвою «Вишивка. Мудрість віків» мандрує вже понад 2 роки. А евакуйовану колекцію зі Сходу на Захід привіз учасник АТО. Організатором цієї виставки є і був Микола Павлюченко. Це людина, яка українець, можна сказати, з великої букви, сам уродженець Дніпро Петровщини. Єдина людина, яка з перших днів Євромайдану був на Євромайдані активним учасником. Потім, коли створювався АТО, він був добровольцем батальйону «Айдар». Побачити одяг можна завдяки небайдужим, які зуміли зберегти те, що пращурі залишили у спадок та передали нащадкам неушкодженим. Досить цікава історія цієї виставки, просто розумієте, так повезло, що він зустрівся в Старобільську, якраз, а там якраз на цих світлинах є розвалені храми, церкви, там бібліотеки, і він зустрівся з жінкою, єзветою, яка допомогла, якою була ця виставка. І боячись того, що ця відрішиться колекція, боячись те, що ця колекція може пропасти, він за свої гроші, свої кошти, після контузії, які йому надано на лікування в Польщі, він за 2 рази викупив всю цю колекцію. На теренах України бачите самі, що тепер традиція до фольклору, до старожитностей. Збирається і виставляється виставка в Придмові перед тим, щоб навчити наше підростаюче покоління, щоб воно не забувало своє коріння, щоб знали, що воно таке Україна, яка вона вдягалася, як вона вдягається в даний момент. От. І ми, як ветерани, учасники бойових воєн, бойових дій, перепрошую, приклали до цього трошки руку. Побратими про Миколу Павлюченка відгукуються позитивно. На відкритті виставки були присутні не лише дорослі поціновувачі мистецтва, фольклору, культури та історії та учнівська молодь. Це дуже відрадно, що є у нас. Нас у Закарпатті тим паче такі люди, які це цінують, збирають і показують нам, щоб ми не забували. Кожний куточок України має свою мову, свою говірку, свою вишивку, свою культуру навіть. Але всі ми є одна держава – Україна. І тим, що ми такі різнобарвні, наша Україна є багата. Мета експозиції – нагадати, що Схід і Захід єдині, що це дійсно одна територія неподільної України. Якраз про це свідчать і візерунки, вишиті на одязі. Луганщина – це все українська земля, це українська територія. От в символіці цієї вишивки дуже багато є символів, знаків із Полтавщини, із також Сумської області. Чому? Тому що українці, переселенці, українські козаки 200-300 років тому, вони просувалися на схід, обороняли землі, і тим самим вони жили там свої сім'ї, яка відкладалася ця культура. Луганщина, схід України, вібрала в себе колорит багатьох регіонів України. Триватиме виставка одягу у музеї не менше 2 тижнів. Далі помандрує краєм.